Народ, який завжди жив у мирі і злагоді. Запрошуємо до слова наших найближчих сусідів і добрих друзів. Ірину Іванівну Савчук, директора Чернівецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8, Тетяну Іванівну Баталюк, директора Чернівецької ЗОШ 1-3 ступенів номер 25, Сергія Григоровича Стукала, директора Чернівецького військово-спортивного ліцею та директора Чернівецького ліцею номер 2 Сігітова Андрія Івановича. Доброго дня, шановне товариство, гості і, безумовно, педагоги. Ми живемо в неймовірному місті, в місті, громада якого століттями вміла поважати, розуміти і підтримувати один одного. В нашому місті люди різних національностей, різних віросповідань завжди жили в мирі, у злагоді, в взаєморозумінні і взаємоповазі. І повірте, навчальні заклади свято підтримують ці прикри традиції. Ми поважаємо, любимо один одного, підтримуємо. І свідченням того, що 10-та школа – це прекрасний навчальний заклад, який виховує справжніх учнів, справжніх людей, справжніх патріотів нашої України, був випадок, коли 3 роки тому назад, випускники 9 класу перейшли до нас у школу закінчувати школу 3 ступеня. Повірте, я кажу як колега Олександра Андрійовича і всіх його вчителів, тут виховують дуже гарних громадян, патріотів, дуже красивих людей. І дуже дякую вам за це, тому що ми, як вчителі, прекрасно розуміємо, що це неймовірно важка праця. Вітаємо вас із святом. Передаю слово своїй колезі. Дорогі педагоги, від імені своїх педагогів нашої школи хочу щиро вітати вас з цим гарним, поважним ювілеєм, бажати вам найкращих творчих злетів, гарних учнів, розумілих батьків. Ми сьогодні, вибираючи вам подарунок, тому що без свято не буває без сусідів, ми дуже продумували і ми вирішили подарувати вам годинник, який зробить новий відлік часу, а може продовжить цей відлік часу ваших творчих дерзань, творчих успіхів. Свято вам, всім найкраще. Шановні гості, шановний педагогічний колектив, шановний Олександр Андрійович, щиро вітаю від військово-спортивного ліцею вас з таким чудовим ювілеєм. Дай Бог вам процвітання. Колективу, в першу чергу, творчості і розвитку, ну а вам, креативних творчих учнів і вдячних батьків. Свято вас! Дякую. Шановна громада, я хочу долучитися до всього, що було сьогодні з Олександром Андрійовичем. Хочу зробити невеликий подарунок. Він може не настільки матеріально коштує, але духовно. Я думаю, що ціни йому немає. Я передам, ви потім відкриєте. Це ікона Пресвятої Богородиці. Вона з Черкащини, з тих місць, де народився наш великий український кобзар Тарас Григорович Шевченко. Вона дійсно освячена. І я хочу, щоб Божа Матір берегла вас ще багато-багато років, зберігала вашу школу, вашу громаду, берегла вас і берегла Україну. Дякую. І я ще хочу на завершення сказати, що так сталося, що румунську мову ґрунтовно я почав вивчати сьогодні. Але те, що 10-та школа не просто дає ґрунтовні знання, але ще і, напевно, вона володіє з найсучаснішими методиками вивчення саме національного компоненту і вивчення румунської мови, я спробую зараз підтвердити. Прошу не судити мене суворо, але якщо я правильно зорієнтувався в сьогоднішніх виступах і правильно все зрозумів, «Ля мульцень, скоро номеро зейші». Шістанатаке бун тутове професоре і тутове елеводоре школи номер 3. Ламуцень
65-й гун. Ще норок. Тут вона сніматься асистенція. Настя.